Привіт! Це відео мало бути присвячено тому, як я пофарбував бампер і втретє оновив денні ходові вогні на своїй лагуні. Але сьогодні зранку щось явно пішло не так. Але це нічого. Давай подивимось, як це було. Ну, а затіяв я все це з бампером, тому що після ДТП, яке в мене було ще взимку, я вирішив зекономити і взяти вживаний бампер і просто відновити його, коли погода стане теплішою, що в принципі і сталося саме зараз. З однієї сторони, цей бампер був дуже дешевий, з іншої сторони, він потребував косметичного відновлення. Єдине, що я зробив, я наніс на бампер малюнок, щоб він виглядав більш веселіше. До того моменту, як я до нього доберуся, і до того моменту, як я його зроблю нормальним. Ось ця от велика дірка, це була найбільша його проблема. Ну а такий малюнок був на правому боці. Ну а що стосується фар, то мене не влаштовувало те, як горять денні ходові вогні. Діоди всередині почали перегорати. Особливо це стосується правої фари, де не горіло 10 і більше діодів. Ну і звичайно, просто так зняти і зробити в мене не вийшло, тому що дядьки, які міняли мені мотор і ставили бампер назад, не змогли нормально закрутити гвинт. І зрізали мені різьбу на гайці, яка впресована у крило. Тому мені довелося зрізати гвинт, а потім знімати крило і вирізати з нього ту гайку. Я окремо зроблю шортс по цьому. Один раз я вже фарбував свій бампер, в мене є окреме відео по цьому на каналі. А це майже все, що мені знадобиться для того, щоб нормально відновити бампер. Не вистачає тільки фарби і лаку. Тільки матеріали коштують недешево. Але якби я це віддавав для того, щоб мені його зробили, це було б рази в 3 дорожче, враховуючи те, що мені довелося ще спаювати деякі місця на цьому бампері. Ну а тому, маючи прямі руки, трохи вільного часу і бажання, вирішив зробити це самому. Плюс вийшов невеличкий контент, який, сподіваюся, тобі зайде. Повністю весь процес показувати не буду, покажу лише цікаві моменти. І перший момент – це те, як відремонтували деталь до мене. Тобто була тріщина, її спаяли, але спаяли чомусь збоку від самої тріщини. Ось тріщина, і пайка йде зверху. Тобто сама тріщина як була, так і залишається. Звичайно, я це виправив. У пайці у мене досвіду було небагато, але завдяки цьому бамперу він у мене з'явився. Тепер ця деталь виглядає ось таким чином. Запаяна вона саме там, де потрібно, напаяний додатковий матеріал і тріщина зникла. Паяв я звичайним паяльником. Єдине, що мені знадобилося, це знайти такий самий матеріал для того, щоб все це нормально запаяти. Це саме стосується і бамперу. Ось в цьому місці я повністю запаяв ту дірку, яка була, і ось тут також була невелика тріщина. До речі, до мене це все лагодили, але лагодили за допомогою сітки, і сітка нормально не тримає. Якщо ти хочеш нормально спаяти одну чи іншу деталь, краще взяти просто пластик той самий і нормально запаяти саме пластиком. Це буде набагато міцніше, ніж за допомогою сітки. Після пайки потрібно вирівняти поверхню. Тому я взяв 240-ву наждачку і по максимуму все вирівняв. Ґрунт і шпаклівка просто так триматися не будуть на пластику. А тому я взяв спеціальний праймер для пластикових деталей і спершу я наніс саме його. Це дасть додаткову адгезію для того, щоб як шпаклівка, так і ґрунт краще трималися на пластикових деталях. Далі я наніс ґрунт і знову все вирівнюю, але вже за допомогою 320-ї наждачки. Після цього іде шпаклівка. Із попереднього разу я пам'ятаю, що наносити її потрібно тільки в тих місцях, де вона потрібна. Максимально тонкий шар для того, щоб вирівнювати було легше і швидше. Великим шпателем наносив шпатлівку на ті місця, де потрібно нанести на велику площу. Саме великим шпателем це робити набагато зручніше. По факту, наносити шпатлівку, зачищати її мені довелося кілька разів. Але в ідеал я бампер так і не вивів. Забагато було ось таких маленьких цяточок. А, до речі, саме від підготовки бампера до покраски і будь-якої деталі залежить те, як ця деталь буде виглядати. Чим краще підготовка, тим краще вона виглядає.
Процес фарбування і лакування показувати не буду, там все стандартно. Тож, давай перейдемо до фар головного світла. По-перше, завдяки тому, що я саджав фару на інший герметик, розпакувати я її зміг буквально за 10 хвилин. Це повністю розпакувати. При тому, що на базовому заводському герметику мені знадобилося близько 4 годин. По-друге, цей же герметик дозволяє використовувати його кілька разів. Тобто після розпакування фари я саджу її на той самий герметик. Це економить як час, так і гроші. По-третє, знаючи, що я буду все ж таки перепаковувати свою фару, я взяв спеціальний інструмент. Ось цей. Він допомагає набагато легше розкрити фару. Оця стрічка, яку я використовував як ходові вогні, почала просто розсипатися. І діоди почали перегорати. Ось так легко вона розпадалася у руках. Тому на цей раз я використовував ходові вогні із більш жорстким каркасом. Єдине, що мені не сподобалось, так це те, що суперклей не міг приклеїти їх до корпусу фари. Нова діодна стрічка буде виконувати функцію як ходових вогнів, так і повторювачів поворотів. Верхню діодну стрічку я дістану. Ще під час першого розбирання фари я наніс на вбудовані повторювачі поворотів логотип Renault. І зараз хочу зробити так, щоб він підсвічувався одночасно із денними ходовими вогнями. На жаль, коли я клеїв ходові вогні, дуже багато суперклею попало всередину фари. І я вирішив перевірити лайфхак з інтернету щодо прибирання залишків суперклею. Я взяв димексид, ним наче можна видалити суперклей, який вже застиг. Було дуже багато відгуків, що це допомагає, але мені він не допоміг. Тому цей лайфхак не працює. Єдине, що мені реально допомогло, це антисуперклей. Він повільно, але все ж таки прибирає залишки суперклею, який вже в'ївся у поверхню, причому з будь-якої поверхні. Не швидко, але він повністю прибрав весь суперклей, який вилився всередину фари. Але все одно після прибирання залишків суперклею мені довелося перефарбовувати оцю чорну частину фари. Ось так виглядає внутрішня частина фари перед фарбуванням. Суперклей повністю очищений. Нова діодна стрічка, яка буде виконувати функцію ходових вогнів і повторювачів поворотів, встановлена. Я також дофарбував бокову частину фари у колір кузова, щоб ще її візуально зменшити. Обов'язково поставив камбус. Він же обманка, щоб нормально працювали повторювачі поворотів. Ну і трохи переробив проводку. Ось тут хочу ще прибрати проводку, яку видно з зовнішньої частини фари, і можна завершувати, тобто запаковувати фару. До речі, запаковувати її так само швидко, на це в мене пішло десь хвилин 5-7. Камери для розігрівання фари в мене ще немає, тому я просто використовував будівельний фен. Його було достатньо. Ну і фінальний результат. Прикольна анімація під час загоряння ходових вогнів. Виглядає дійсно класно. А ось так це виглядає вночі. До речі, якщо помітив, то ангельські оченятка на цій фарі в мене не горять. Мені довелося її знімати і перепаковувати. І нарешті повторювачі поворотів.
саме з тією швидкістю і яскравістю, як я хотів зробити ще на початку, коли перший раз робив ходові вогні у своїй фарі. Нарешті фари мого автомобіля виглядають саме так, як я і хотів. Так само, як і салон. Все, що залишилось доробити, це задні вогні. І вони вже в процесі. Тобі дякую за перегляд, буду вдячний за лайк під цим відео. І якщо є питання, пиши в коментарях.